Ви заграли для нас і для наших телеглядачів. Це справді чудово, послухайте. Тарас Григорович Шевченко. Отак одразу. Слова. Музика наша, написана спільно з лідером гурту «Вперше чую» Григорієм Вагаповим. Три, два, раз, Тарас, Тарас, Тарас Шевченко! Сам чого зрадіє, не наче стане молодим і заспіває, як уміє, і стає ясно перед ним, надія ангелом святим, і зоря молодость його витає весело над ним. От так буває. Сонечко загляне, і в темній ямі, як на те, зелена травка поросте. Що ж це зробилося старим, чого зрадів оце того? Ха-ха! Що бачите, хотів старим, якесь кому зробить добро. Як зробить добре жити, кому своя душа і дума, добро навчилася любить, не раз так стане любо. От так буває, темні ями, святе сонечко за.